Технічно ми будемо готові. Технічно ми будемо готові, тобто підприємство технічно готуватиметься згідно з графіком. У нас можуть виникнути питання зі сплатою податків, зборів і заробітної платні. Загальна сума боргу була 41 мільйон за рішенням суду. Ми сплатили, здається, більше 30 мільйонів. Залишалось заплатити 9,5 мільйонів. Щодня ми цей борг сплачуємо. Нам за рішенням суду нарахували штрафні санкції, пеня, штраф та інфляція. Штрафні санкції склали більше 30 мільйонів гривень. Для нас це було великою несподіванкою, враховуючи, що підприємство платить борги за газ. У нас відсоток сплати за цей рік 146%, а вони винесли арешт. Те, що вони заплатили поточні платежі, нічого не говорить про те, що вони заплатили борги за попередні періоди. Враховуючи те, що поточне споживання в них, наскільки я знаю, низьке, дуже низьке, або можливо навіть відсутнє там станом на сьогодні, оскільки літній період. Є досудове врегулювання справи і судове врегулювання справи. Досудове, звичайно, підприємство мало можливості, всі можливості сплатити і виконати свої зобов'язання за договором. Відповідно, воно не виконало, і компанія була змушена звернутися до суду для того, щоб отримати кошти, які належать за законом і за договором. Рішення суду щодо примусового стягнення боргу можна відстрочити, говорить адвокатка Олена Смоляк. Якщо суд першої інстанції надасть відстрочку, розстрочку його виконання, то Миколаїв Облтеплоенерго може уникнути арешту його рахунків за невиконання рішення суду першої інстанції. Тому що зараз ми бачимо, вже йде примусове стягнення, вже є накази видані і тому подібне. Це говорить, що якщо Миколаївський суд, господарський суд прийме рішення, в якому розстрочить виконання свого ж рішення перед Миколаїв перед боржником у «Нафтогаз України», буде підстава в подальшому подати ще один позов про стягнення 3% річних і інфляцію за несвоєчасне виконання боржником своїх грошових зобов'язань. Тому що своєчасним виконанням грошового зобов'язання є там декілька днів після того, як рішення суду набрало остаточної сили.